Парламентські Санти, або радше Миколаї, якраз під Новий рік, в передостанній сесійний день 2016-го, нардепи ухвалюють закон про амністію за необхідний мінімум 226 голосів. Це стосується вже людей, які опинилися за ґратами, щодо яких є вирок, який набрав законної сили. І вони вже є учасниками бойових дій. Закон не матиме сили наперед. Найперше депутати радіють за учасників АТО. Амністія поширюється і на військових, і на добровольців. Це, мовляв, шанс для них одуматися, змити весь бруд грабежів та вимагання на Донбасі і далі жити з чистою совістю. Я хотів би дати шанс, от голосуючи за цей закон, дати шанс якраз тим людям, які... Були учасниками АТО, були добровольцями, захищали Україну, але десь оступились, десь щось було. Це в першу чергу шанс для них і для їхніх родин. Основні критерії для застосування амністії – незначна суспільна небезпека діянь, тяжка хвороба, похилий вік, значний термін відбутого покарання, мародерство, вимагання, грабіж в АТО – пробачать. Дуже багато ми це бачили не в одному процесі. Обвинувачень і вироків проти особливо добровольців ґрунтуються ні на чому. Ґрунтуються на показах людей, які творили ЛНР і ДНР. Тяжкі злочини не простять навіть заслуженим атовцям. Нардепи заспокоюють, амністія 2016-го точно не буде гіршою за закон Савченко. Сумнозвісний закон Савченко. От завдяки цьому закону вийшли із в'язниці набагато складніші, знаєте, елементи суспільства. І те, що вони наробили, ну, взагалі не йде ні в який, як ото кажуть, ні в тин, а в ворота. На волі ж завдяки амністії опиняться щонайменше 5% засуджених. Водночас щодо учасників АТО експерти прогнозують ймовірні зловживання посвідченнями, що зрештою стануть для злочинців індульгенцією. Я не виключаю ті обставини, що і особи, які засуджені, також можуть якимось чином придбати якісь посвідки про участь їх в бойових діях. Вивели з-під дії цього закону осіб, які там звинувачені в дезертирстві, наприклад, чи в виводі з ладу військової техніки, чи там розкраданні зброї. Ці особи також не підпадають під закон про амністію. Про амністію атовцям вперше голосно заговорили влітку, якраз після суду над начальником батальйону «Айдар» Валентином Лихолітом з позивним «Батя». Мене судять за сепаратистів, ви знаєте, що на мене написав мер Сєвєродонецька. Комбату тоді закидали бандитизм, викрадення людей, розбій. А рятувати батю до суду приїхав сам генеральний прокурор після розмови з президентом. Я йому доповів позицію. При запобіжному заході треба враховувати гідність бійця. Він мені сказав, що це саме правильна позиція. Гідність бійця одразу стає генпрокурорським мемом, хоча мало хто розуміє, як вона співставляється із злочинністю. В той же день батю відпускають на поруки депутатів. А вже 7 липня парламент вперше ухвалює закон про амністію. Тепер його підтримують знову вже з правками глави держави. Тим часом в українських тюрмах на тепер 60 141 людина. Скільки серед них учасників бойових дій та добровольців, статистика не рахує. Якщо вірити експертам, новорічна амністія звільнить від 4 до 5 тисяч засуджених.